Обмін військовополоненими у глухому куті. Терористи повністю припинили перемови. Про це першому національному розповів радник заступника міністра оборони Василь Будик. За його інформацією, бойовики відмовляються віддавати полонених, бо українська сторона привозить їм не тих людей, яких вони просили. На своїй сторінці у Фейсбуці будик виклав заяву лідера терористичної ДНР Олександра Захарченка про відмову від обміну полоненими. Зараз за офіційними списками заручниками терористів є 204 українські. Я так понимаю, что предварительные списки не согласованы и, соответственно, исходя из этого, получается ну, чехарда. И вторая претензия – это то, что согласно так понимаю, минским соглашениям, обменный процесс должен сопровождаться юридической очисткой. То есть люди должны быть выведены из-под уголовного преследования. Но, ну, насколько я понимаю, это тоже не до конца выдерживается, и, по-видимому, некоторые освобожденные, обмененные находятся под уголовным преследованием.